Півтора гектара виноградника достигли не під італійським сонцем, а у нас. Більше 5 тисяч саджанців чотирьох морозостійких сортів винограду, які вивели у Німеччині спеціально для нашого мінливого клімату. Таких великих виноградників винного сорту в області немає. 3 роки він в нас уже, і з цього року перший раз будемо виготовляти своє вино. Для того, щоб вино було смачним, ДМ Resort запросив збирати врожай своїх друзів. Поки обривають грона винограду, доглядач виноградника, а потім і вина, енолог розповідає про особливості процесу. Виноград збирається зранку, коли він є раз холодний, і коли зійде роса, тобто, щоб було мінімум вологи. Натхнені процесом гості відрами збирають виноград ледь не за лічені хвилини. Ви знаєте, хто новачкам щастить, каже, тому ми так швидесенько, ручками володіємо і збираємо. Тільки що скуштували виноград, який він на смак, як вам, розказуєте? Солодкий, дуже такий, смачний такий сорт, направду. Шкірка така товстувата, але сама м'якоть дуже добра. А ще дівчата кажуть, втілили в життя мрію збір винограду на справжньому винограднику та дізналися багато цікавого. Знала, для чого ростуть троянди біля рядів. Для чого? Якщо якась кидається тля на виноград, то першим ділом вона кидається на троянди, це видно і це відразу можуть якось дати раду. Цей виноградник унікальний тим, що з нього робитимуть вино. Забуту традицію 18 століття виноробства на Галичині у великих об'ємах пробують відновити в ЕДМ Резорті. Це є сорт Sauvignon Gris. З нього виходять 2 види вина можна робити. Можна робити біле, тобто по білому способу, і можна робити розеве, тобто по червоному способу. Вже після збору врожаю учасників чекав сніданок на винограднику.